Вітаю на своєму каналі My Relax Time та Евдикорія. Ось дивіться. Будемо фарбувати вербову лозу. Котики наші улюблені. Бо все дуже просто. Беремо барвники для яєць. Розводимо кипяточком. Так. Magic moment. О, дивіться, який колір. Я буду зараз у нас ліпота. Так, червоненький потрібен наш красончик. Опа. Опа-опа. Тут у мене вже є червоно-зелений. Так. Кажуть, заливати 200 мл гарячої водички. Так. Я зроблю чуть-чуть більше. Ой, які гарні кольори. І... Давайте. Експериментуй. Бачите? Поставив на певний час. О, червоні, які класні. Потім його висушити. Можна на батарею, але воно підстріляти обов'язково, бо воно вдає ж колір цей, щоб потім домилося все. Можна просто своїм шляхом, щоб воно цей висушилось. Бачите? Одразу видно, що воно вже має відтінок. Якщо воно ще постоїть, ще трошки. Ой, супер. Ну, потім при висиханні, головне, щоб не пересохло. Заглядати трошки до них, можливо, підчісувати, якщо все видно. Дивитись на самі соцвіття, як вони. Ось таке. Такі чудеса творимо. Хімічимо. Треба вчити в школі хімію. З оранжевим подивимося. Ну, ніби дає такий колір, бачите? Клас. Ой. Не знаю, я кайфую. Так що не полінуйтесь, попробуйте самі, зробіть собі красоту вдома, святковий настрій. Це буде прикрас для пасхального віночка на двері, для пасхальної декорації, підставки для яєчок, просто для букетика. Що ви бажаєте? Все, дякую за перегляд, ставте лайки, коментарі, підтримуйте український YouTube. Дякую, що були зі мною. Евдикорія Плейс і My Time Relax. І ось, дивіться, який результат з моїх експериментів. Оранжева. Червоний вийшов ось такий. Навіть я спробував, ой боже, як воно черед пофарбувати. І зелений досить цікавий. Ось. Голубий вийшов такий блідноватий. Ще жовтий в мене був десь. Ось жовтий. Жовтий я вже використала для декору. Тому, будь ласка, шановні глядачі, користуйтесь, насолоджуйтесь, творіть, релаксуйте. З вами був My Relax Time і Декорія. Гарних вам свят, дивіться. Клас. Все просто геніально.